не побачила нічого. Він більше робив паніки в школі, правильно, ніж правильно, чим. Ага. Вообще. Ти його підробив? Да, 5 минут у нього немає, щоб там зробити якийсь урок. Або він його може вчити, там він захотіла, мені не діяла. Прямо перед виходом в школу, він оце 2 минути. Sorry guys, I'm leaving washing machine territory on this channel for 2 weeks. Bye, issues. Decelerating from a last final spin on a daily wash program.